Зараз нам на зв'язку Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Вітаємо вас. Вітання, колеги. Вітаємо. Уряд виділив 980 мільйонів гривень на компенсації за житло, підтоплене через підрив Каховської ГЕС. Якою буде максимальна сума виплат, коли яким чином зможуть отримати допомогу жителі Херсонщини і Миколаївщини? Чи для всіх йдеться про одну цифру – 5 тисяч гривень? Ні, це трохи різні проекти, про які ви говорите. 980 мільйонів гривень, яким в п'ятницю уряд виділив на подолання наслідків саме цієї катастрофи, яку спричинили росіяни в Херсонській області, буде направлена на відновлення пошкоджених або зруйнованих будинків. Люди можуть отримати допомогу, написавши відповідне звернення до органу місцевого самоврядування про отримання компенсації за незначні пошкодження. Максимальна сума компенсації буде до 200 тисяч гривень для проведення капітальних ремонтів або для нового будівництва будинку у себе на території. Крім того, люди, які не зможуть повернутися до себе, тому що мають психологічні бар'єри і будуть мати розуміння, що вони не хочуть повертатися, зможуть за рахунок цих коштів придбати житло будь-де на території України і поселитися в новому місці. Тобто цей ресурс, про який я говорю, направлений саме на надання допомоги людям на відновлення помешкань. А який алгоритм і що би ви порадили людям, які не перебувають зараз на даний момент в Україні, а перебувають за кордоном, але їхні житла також зруйновані водою? Якщо ми говоримо про жителів Херсонської області, то ми говоримо про те, що люди для того, щоб отримати компенсацію, повинні перебувати на території України для того, щоб мати можливість реалізувати зазначений ресурс. Людям будуть кошти перераховані на картковий рахунок в разі, якщо це, наприклад, відновлення за незначними пошкодженнями. Якщо це проведення капітальних ремонтів, це оплата в певних етапах. А якщо це оплата за придбання житла, то в момент укладання нотаріальної угоди про купівлю-продаж держава заплатить за те житло, яке буде придбавати людина, житло якої знищено. Разом із прем'єром ви наприкінці минулого тижня відвідали Херсонщину і Миколаївщину. Ну, звичайно, цікавлять не стільки ваші враження, скільки те, що ця поїздка змінила в вас щодо інформації. Одна справа – отримувати зведені дані, інша справа – на місцях спілкуватися з людьми. Дійсно, ці відвідини показали нам, наскільки необхідно детально пропрацювати наше бачення того, які потрібні покрокові зробити механізми для органів місцевого самоврядування, для того, щоб оперативно нарахувати людям цю виплату і зробити можливим якнайскоріше відновлення цього житла. Ми пропрацювали добре з Херсонською обласною військовою адміністрацією, з органами місцевого самоврядування і могли поспілкуватися з людьми для того, щоб проговорити з усіма можливість, кому яка необхідна допомога, якщо це люди, наприклад, похилого віку і мають складності з тими чи іншими користуванням застосунків, що їм необхідно буде зробити, який патронат можливо запросити у донорів, щоб вони допомогли саме Херсонській області в супроводженні цього проєкту. І ми маємо наразі відгук від ПРООН, що він допоможе територіальним громадам Херсонщини саме в супроводженні цього процесу і наданні допомоги громадян. Пані Наталю, як ми розуміємо, поки допомогу можуть отримати лише жителі Правобережжя, а що можна порадити жителям окупованого лівого берега Херсонщини, особливо прибережної зони, що вони мають зробити прямо зараз, поки ЗСУ не звільнили ще ці території? Ну, на превеликий жаль, зараз ми можемо порадувати їм тільки берегти себе, максимально берегти себе, чекати на наші збройні сили, які обов'язково прийдуть. І ми обов'язково зробимо так, щоб люди отримали дах над головою і мали можливість розуміння, що завтрашнє майбутнє існує. Ми говоримо не раз в нашому ефірі про фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Говоримо про те, що там передбачено 62 мільярди гривень, але щодня збитки України від війни, яку веде Росія, зростають. За рахунок чого фонд може поповнюватися?
Наразі ми активно працюємо з нашими партнерами, у тому числі зі Світовим банком, з яким напрацьовуємо механізм поповнення ресурсу фонду ліквідації, тому що ми з вами розуміємо, що обсяг пошкоджень настільки значний, що він потребуватиме наповнення, ну, досить суттєвого. Тому ми тут чітко сподіваємося на зовнішню допомогу, ну і у тому числі питання репарацій і наповнення фонду якраз таки російськими активами, з якого і почалось наповнення цього фонду, воно має місце бути, і ми над цим працюємо. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була з нами на прямому зв'язку.